8 на годинниках – це новини на Інтері. Наша інформаційна команда стежить за подіями і далі розкажемо про найголовніше. На сході України загострення. Попередньої доби там загинули троє наших військових, ще троє поранені. Ворог 16 разів обстріляв позиції ЗСУ. Противник накривав із потужних мінометів, БМП, протитанкових ракетних комплексів та снайперської зброї. Найгарячіше було біля Авдіївки, Опитного, Талаківки і Золотого-1. На ворожі атаки українські оборонці гідно відповіли. За даними розвідки, двох окупантів ліквідовано. Україна зберігає курс на ЄС та НАТО, про це у Брюсселі заявив Володимир Зеленський. Із президентом Європейської комісії Жан-Клодом Юнкером вони узгодили проведення саміту Україна-ЄС 8 липня у Києві. Глава Єврокомісії запевнив у повній підтримці з боку Євросоюзу, як минув перший закордонний візит президента Зеленського. В репортажі Олени Абрамович. Український серед прапорів ЄС. У Брюсселі високих гостей з України зустрічають традиційно. Звично веселий та усміхнений президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Володимира Зеленського обіймає, а на вигуки журналістів чи не сумує за Петром Порошенком, відповідає ось так. Ви сумуєте за Порошенком, вашим другом? У мене є новий. Я кращий. Це, власне, і все, що встигли запитати журналісти у Юнкера та Зеленського. Наступна зустріч у штаб-квартирі НАТО з генсеком Єнсом Столтенбергом. Після обурення певних західних журналістів тут же дозволили поставити кілька питань. Перед цим Столтенберг та Зеленський виступили із заявами, у яких запевняли, що Україна та НАТО продовжать співпрацю. На запитання, коли можливе приєднання до Альянсу, пролунала традиційна відповідь. Зараз наш фокус на реформах. І, як уже наголосив президент, важливо відповідати стандартам НАТО. І через це ми допомагаємо Україні втілювати реформи, модернізувати інституції з безпеки, боротися з корупцією. Це добре і для українського народу, і для безпекових структур, і це єдиний шлях до майбутнього членства в НАТО. Як ми далеко від цього, залежить не тільки від України, але ми будемо робити все, щоб наблизити цей час, тому що НАТО – це перш за все безпека, безпека країни і певний рівень підготовки військових і умови українських військових. Після штаб-квартири НАТО Володимир Зеленський знову поїхав у Євроквартал на зустріч з віце-президентом Єврокомісії Валдісом Домбровіскісом, а пізніше з польським президентом Анджеєм Дудою. А у середу український президент поспілкується з верховним представником ЄС Федерікою Могеріні та очільником Євроради Дональдом Туском. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». На Рівненщині від кору померло немовля. Його мама на цю недугу захворіла під час вагітності. Дитина народилася передчасно, її одразу помістили до реанімації. З випадком, коли інфекція передалася малюкові в утробі, тамтешні медики зіткнулися вперше. Вони вкотре закликають людей до щеплень, а жінкам, які планують вагітність, робити це заздалегідь, бо під час виношування дитини вводити вакцину вже не можна. Вірус кору дав ускладнення на мозок, на легені. Були надані всі необхідні реанімаційні заходи, однак дитину врятувати не вдалося, і вчора вона померла. Кір, до речі, був підтверджений лабораторно, нашу вірусологічну лабораторію. Вона перехворіла на 27-му тижні вагітності, а на 30-му народила. Якщо мама не мала імунітету, то ясно, що він не передасть імунітет. Жителі трьох сіл на Черкащині вийшли на акцію протесту. Обурені станом траси Мошне-Орадівка, люди перекрили дорогу, і це вже втретє за останні півроку. Але зусилля активістів виявилися марними. Чому? З'ясовував Станіслав Кухарчук. Яма на ямі та суцільна курява. Так виглядає дорога територіального значення, яка проходить через село Мошне. Ця ділянка найаварійніша. Деякі приватні перевізники, каже Євгенія Самойленко, вже другий рік відмовляються пускати цією дорогою маршрутки. 1,5 кілометра, це я пішки йшла, щоб поїхати льготним автобусом в Черкас. А раніше ходив, а потім стали шофера бити колеса свої, все сказали, ми не будемо туди. І люди оце йдуть сюди. Через розбиту ділянку мешканці Мошини і двох навколишніх сіл неодноразово перекривали дорогу. Останній взимку, коли тут не могли проїхати рейсові автобуси. Тоді обласна служба автомобільних доріг на акцію протесту відреагувала швидко. Асфальт зняли і все засипало дрібним гравієм. Та рівнішим покриття не стало. А курява від машин тепер осідає у дворах селян.
місцеві жителі знову вийшли на дорогу і перекрили ділянку траси державного значення, яка теж йде через Мошни. Більшість автомобілістів акцію підтримують. Хоча не всі. Я ж так само б'ю, як і ви, люди добрі. Ні. Плачу такі ж самі податки, як і ви. Наші податки. Я розумію, але ви пойміть, що мені потрібно поїхати на виконати свої обов'язки. Це власна думка, а в нас думка громади. Сільський голова Мошин розповідає, сільрада вже засипала службу утримання доріг зверненнями про ремонт. Минулого року шляховики таки полагодили частину траси Р-10 у напрямку Канева, а от про Т-24-03 у напрямку Корсуня взагалі забули. 4 кілометри зремонтували, але ж ви бачите, освоївши кошти, вона недопрацьована, недороблена. У службі автомобільних доріг звітують. Цього року на дорогу Т-24-03 вже виділили майже 3 мільйони гривень. І їх навіть витратили, замінили 700 метрів покриття. Не всі були пропозиції служби профінансовані цього року. Можливо, буде додаткове фінансування, тоді можливі будуть якісь роботи. Можливо, якісь гроші на ремонт дороги дадуть район та область. Але там поки що мовчать. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаська область. Число загиблих під час зіткнення круїзного лайнера з туристичним катером у Будапешті зросло до 11. Дайвери знайшли тіла ще 3 жертв аварії. Сьогодні на місце події направлять великий плавучий кран, за допомогою якого затонуле судно дістануть з Дунаю. Нагадаю, туристичний катер «Русалка» пішов під воду ввечері 29 травня. На облавку було 35 людей. Українця, капітана круїзного лайнера, який зіткнувся з «Русалкою», арештували і звинуватили в недбалості. У Парижі мітингують червоні жилети. На протест вийшли працівники французької залізниці. Вони обурені реформою президента Макрона, що передбачає скорочення пільг для колійників та реорганізацію державних компаній. Торік після масштабних страйків влада уклала з профспілками угоду, що пом'якшувала цю реформу. Але нині працівники знову обурені погіршенням свого становища. Американський міні-серіал «Чорнобиль» прикував увагу всього світу до найбільшої ядерної катастрофи планети. Це підігріло інтерес іноземних туристів до української зони відчуження. Які враження закордонних гостей про місце, де мирний атом перетворився на нещадного вбивцю, знає Ольга Жидецька. Маю приємність повідомити, що ситуація в Чорнобилі стабільна. У плані радіації мені сказали, що це як зробити флюорографію. Ні, Чорнобиль палає. Мільйони глядачів по всьому світу побачили чорнобильську трагедію саме такою. І тепер сотні закордонних туристів прагнуть на власні очі подивитися на місце, де 33 роки тому сталася трагедія, яка скалічила долі десятків тисяч людей. Туристичні агенції відзначають, іноземців, охочих відвідати Прип'ять, побільшало чи не удвічі. Чорнобиль – це таке місце, яке з одного боку отмережує, а з іншого викликає захват. Ви бачите, як природа відновлюється і відвоює свою територію. І це практично єдине місце в Україні, де ви справді можете зануритися в атмосферу СРСР. Іноземні гості боязко вимірюють радіаційний фон дозиметром і з захватом спостерігають, як гід демонструє особливості радянського побуту. Щоб отримати газовану воду, кладете сюди монетку, натискаєте кнопку і берете склянку. Випивши, ставите назад, щоб інша людина теж могла скористатися нею. Туристів приголомшує і монументальність споруд, повишених людьми після вибуху на реакторі, що стримував вбивчу силу мирного атома. Це неймовірно. Коли бачиш ці порожні будівлі, таке враження, ніби спілкуєшся з людьми, які жили тут. Розумієш, що вони відчували, тікаючи звідси. Та найбільше дивує природа, яка клаптик за клаптиком відвоює покинуту людьми територію. Дуже сюрреалістично споглядати цей ізольований світ, де природа руйнує будівлі, дороги, де все просто розпадається на частини. Вартість екскурсії в минуле – близько 3000 гривень. Тур триває цілий день і об'єднує відвідини Прип'яті та місцевості, де радіаційний фон безпечний для людини. Наприкінці – обов'язкове вимірювання отриманої дози опромінення. Як показують прилади, загрози здоров'ю вона не становить. Дуже добре. Мої вітання. Ви в нормі. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся з Інтером.